Музей «Ермітаж» – справжня перлина серед російських мистецьких колекцій. Місце, де зберігається більше 3 мільйонів експонатів. Сотні тисяч відвідувачів щороку приходять в Ермітаж за натхненням, йдеться в описі їхнього офіційного відео. Сотні тисяч наших експонатів ми вкрали. Вони мають належати іншим музеям. Цього ви не прочитаєте. Але так було б чесніше починати знайомство з великим російським мистецтвом. Hello guys, my name is Anna and I'm a Ukrainian. Мене звуть Анна. Я науковиця і культурна менеджерка. А ще я розповідаю світові про війну в Україні у своїх англомовних відео на YouTube. І водночас намагаюся зрозуміти, як Росії вдається, вбиваючи тисячі людей, зачаровувати світ мистецтвом. Не відволікайтесь на злочини. Краще послухайте Чайковського. Російський государственний історичний музей відкриває на Красній площі в Москві пафосну виставку «Новоросія». Уся виставка – зразок типової російської пропаганди, що намагається легітимізувати так звану Новоросію – регіон, який нібито завжди існував якось окремо від України. Мы хотели бы это все вот так объединить, соединить, чтобы было понятно, что вот та территория Новороссии, о которой мы сейчас говорим, это была территория, она была завоевана в результате череды блестящих побед русского оружия. Якщо ж ми говоримо про так звану Новоросію, це конструкт російський імперський, тому що ці землі це не була якась гола територія, яку прийшли і відновили, там побудували щось люди з півночі. А території Новоросії – це території Великого Степу, це території, які свого часу входили до складу того самого Кримського ханства. Це території, які постійно були у взаємодії з територіями України. І те, що потім вони були колонізовані і там були побудовані якісь по-російськи названі міста, це не значить, що до того там нічого не було. Що демонструє ця подія, яку недаремно проводять на самій Червоній площі в Москві? Те, як російські культурні інституції виправдовують анексію українських територій. І те, як російські музейники особисто долучаються до мародерств в Україні під час війни. Директор музею хвалиться, що частину експонатів його працівники особисто збирали на території так званої Луганської Народної Республіки. Тобто йдеться про вивезення з України історичних артефактів. Додати можна хіба те, що росіяни роблять це вже далеко не перше століття. Що зазвичай роблять імперії, коли завойовують території? Знищують культурну спадщину або викрадають культурні артефакти. Усі імперії так роблять. І Російська імперія точно це робила. Це було. Тому російські музеї та бібліотеки переповнені українськими рукописами, українськими творами мистецтва. Але ми бачимо, що те ж саме відбувається і зараз. Богоматір Владимирська, що зберігається в Московській Третьяковській галереї, найдавніша з чудотворних ікон російської церкви. Ніде в описі, звісно, не знайти, що це наша вишгородська ікона, яку у 12 столітті викрав з храму князь Андрій Боголюбський. Історія окремішності російського народу, російського етносу починається з того, що князь Боголюбський при розграбуванні в 1155 році Вишгорода вивіз з міста ікону Вишгородської Божої Матері, яка вже десятки років була в цьому місті. Зараз цю ікону знають як ікону Владимирської Божої Матері, і це центральна ікона православної Росії, хоча вона вкрадена в Україну. За великим рахунком, це і означає, що з крадіжки і починається їхня історія. Ця традиція століттями існує. Розділ «Древньоруське іскусство» в Третьяковській галереї починається з мозаїки Дмитро Солунський з Київського Михайлівського Золотоверхового монастиря.
XII століття. Там навіть не написано, що це мозаїка з Київського Михайлівського Золотоверхового монастиря. Там просто Дмитрий Солунський, древньоруське іскусство. Михайлівський Золотоверхий собор – одна з найбільших святинь Києва. Збудований у XII столітті храм оздоблювали майстри з Візантії. За свою довгу історію він пережив багато – набіги татар, війни, пожежі. Не пережив тільки приходу російської влади. У 1937 році комуністи підірвали Золотоверхий, щоб будувати для себе урядовий квартал. Науковцям вдалося врятувати лише частину церковних мозаїк та фресок. Одну з них, мозаїку Дмитрій Солунський, у 1938 році вивезли до Москви. Начебто тимчасово, на виставку. Там вона залишається й досі, поповнивши колекцію Третьяковської галереї. Так само вивозилися цінності з країн Балтії, з колишньої Речі Посполітої і так далі. Вони всі зберігаються в Ермітажі. Що стосується Ермітажа, він так само, як і подібні великі музеї світові, це витвір епохи колоніалізму, насправді, і це імперіалістичний абсолютно музей, і велика кількість таких музеїв в колишніх імперських столицях, вони сформовані, якщо називати речі своїми іменами, з награбованих речей з тих територій, які в той чи інший час потрапили під владу цих імперій. Золото скіфів, скарби сарматів, старожитності античних міст – усе це розкопувалось та без ліку везлось до Петербурга чи Москви. Видання «Тексти» знайшло в онлайн-колекціях Ермітажу та Государственного історичного музею Росії 110 тисяч археологічних знахідок, вивезених з України. Виставляючи в своїх музеях тисячі і десятки тисяч артефактів, вивезених з території України, нинішньої України, звісно ж, тоді це була, можливо, і територія Російської імперії, але історія така, що артефакти мають виставлятися там, де вони були знайдені. Росія, по суті, претендує на ці території. Світ давно прийшов до розуміння, що від колоніальних звичок час відмовлятися. Усе голосніше лунають дискусії про те, як повертати стародавні шедеври на їхню справжню батьківщину. Росія ж не цурається загарбницьких методів поповнення своїх фондів і у 21 столітті. Крадіжки на окупованих територіях росіяни називають евакуацією і вивозять колекції українських музеїв з Мелітополя, Маріуполя, Херсона та інших тимчасово окупованих міст. Що робили російські окупаційні війська, заходячи в українські музеї? Грабували їх, забираючи те, що вони вважають цінним. Назад, до Москви. Хоча, знаєте, мабуть, до кінця невідомо, куди все це перевозили. Це речі, які можна продати за дуже великі гроші. Вивезений і пограбований Херсонський музей. Там неймовірні речі, в тому числі вапнякові стели римської доби, які не мають цінності, просто не мають цінності. І я не знаю, де вони. Світ ловив його і не впіймав. А от Росія досі намагається присвоїти собі Григорія Сковороду. Нещодавно я щиро здивувалась, побачивши, як на різних пабліках його називають «первим руським філософом». Людину, яка ще за життя 300 років тому відшила російських посланців, що запрошували його на службу до царського двору. Доказів на підтвердження російськості Сковороди немає, і сфальшувати їх не вдається. Тож, оскільки забрати Сковороду, як і саму Україну, ніяк не виходить, їх просто знищують. Так виглядають наслідки влучання російського снаряду у музей Григорія Сковороди на Харківщині. Давайте не будемо навіть допускати тисячну долю відсотка, що це все випадково. Сковородинівка була винищена в Харківській області абсолютно свідомо. Там немає нічого навпаки. І туди влучив снаряд. Чітко. Через постійні обстріли за час російського вторгнення в Україні постраждали більше 8,5 сотень пам'яток культурної спадщини. Так не діставайся ти ж нікому. Часто цитована на Росії фраза із фільму, яка чудово описує їхню загарбницьку філософію. Спочатку вони вивозять усе, що можуть, потім нищать те, чого не дістають,
А потім російська пропаганда тлумачить, що на українських землях немає ніякої історії та культури. Це те, про що українській державній та міжнародній спільноті доведеться серйозно подумати майбутньому. Як ми можемо повернути речі, які вкрала Росія? Як повернути їх в Україну? Як запобігти тому, щоб ці речі не виходили за кордон, як твори російської культури? Нам потрібно подивитися і те, які заклади культури в Росії отримали вигоду від розкрадань українських музеїв, бібліотек та архівів. Якщо ці установи отримали вигоду від цих злочинів, то з ними категорично не можна співпрацювати. Ми повинні переконатися, що знаємо, хто це робив і хто несе відповідальність. Одночасно із знищенням українських пам'яток Росія активно підтримує просування своєї культури на захоплені землі. Так звана Донецька Народна Республіка – терористична організація, яка захопила владу у Донецькій області і була визнана Росією за власну адміністративну одиницю, увійшла до топ-10 регіонів лідерів за сумою виділених грантів з Російського президентського фонду культурних ініціатив. Велика кількість музейних цих ініціатив і нових меморіалів, які створюються на окупованих територіях, це все фінансується безпосередньо з фонду кремлівського диктатора, з так званого президентського фонду. Отже, це абсолютно пропагандистська, конкретна програма по нової хвилі колонізації українських територій, присвоєння, пограбування і формування цього псевдоісторичного наративу. Хочеться вірити, що у світі починають розуміти ступінь російської культурної політики з відповідними наслідками. У листопаді 2023 року Росія вперше в історії не обрали до виконавчої ради ЮНЕСКО. Демонстрація в російських музеях творів, артефактів, пам'яток, які викрадені з українських музеїв, це легітимація вкраденого. Це абсолютно непристойна поведінка для учених 21 століття. За весь період війни Росії проти України жодний російський музейник не виступив з протестом проти викрадення фактичного мародерства культурних цінностей іншої країни. Єдине, що насправді потрібно українській культурі – це спокій від російських зазіхань. Я пишаюся, що у моєму місті є музей сучасного українського мистецтва. Навіть попри війну, музей Корсаків у Луцьку вражає експозиціями, приймає відвідувачів та популяризує українське мистецтво у світі. Українське мистецтво у світі знане і завдяки Архипу Куінджі. Його музей в Маріуполі зруйнований унаслідок російського обстрілу в березні 2022-го. Картина Куінджі «Червоний захід» експонується у музеї мистецтв Метрополітен в Нью-Йорку. Художникові, що народився та усе життя прожив в Україні, лише після розв'язання повномасштабної війни Росією повернули його культурну приналежність. Ті картини, завдяки яким Архип Куінджі увійшов в історію світового живопису, практично всі з них присвячені так чи інакше Україні. І художник підкреслював, що це картини напряму пов'язані з топонімікою України. Тобто в нього назви картин звучать як «Вечір в Україні», як «Місячна ніч на Дніпрі», як «Ранок на Дніпрі». Він принципово підкреслював, що йому важливе місце, з якого він пише певний пейзаж. Не дивно, що Куінджі відчував зв'язок з Україною, тому що він тут народився. Звісно, що він український художник. Ілля Рєпін, Казимір Малевич, Іван Айвазовський стараннями пропаганди сприймались виключно як російські митці. Іван Айвазовський – це справді дуже сильний мариніст, видатний мариніст, але він не лише мариніст. І це треба теж чітко усвідомлювати, тому що позиціонуючи Айвазовського винятково як мариніста, тобто художника, який чудово зображував морські якісь реалії, так, ми забираємо і маргіналізуємо його контекст як художника степової України. А у нього є десятки робіт, присвячені цій темі. Просто треба глибше розуміти українське мистецтво, щоб знати відповідь на питання, а які є причини того, щоб того ж Айвазовського зараховувати до українських митців. Ці причини не тільки тому, що він жив у Феодосії. Насправді українська тема дуже щедро представлена в його загальному доробку. Культ великого російського мистецтва багато в чому стоїть на творчості людей, які себе росіянами не вважали.
Справжні сенси витворювала тільки російська культура. Там була глибина, там були екзистенційні пошуки, там була велика музика і велика література. А національні культури, вони просто прикрашали квіточками і стрічками оці великі сенси і подавали це плебсу в прийнятному для національної окраїни вигляді. Імперія в культурному плані мала таку триаду, три інструменти по відношенню до колоній, до культури колоніальних народів, які вона колонізувала. Перше, це була апропріація, тобто вони фактично присвоювали твори представників, скажімо, національних меншин, які вони колонізували. Друге, це було знецінення їх, і третє було знищення. Російські митці відомі на весь світ. А де ж українські таланти? Можна почути від прихильників великої російської культури. Давайте дивитись. Василь Барвінський – талановитий український композитор та піаніст, музичний критик, диригент, очільник Львівської консерваторії. На початку 1948 року був заарештований і відправлений в табори на 10 років. В Міністерстві державної безпеки композитора примусили підписати документ. Дозволяю знищити мої рукописи. Вони були знищені. І після смерті Сталіна, коли він був повернений з сталінських таборів, він все своє життя поклав на те, щоб згадати і, скажімо так, відновити оці ноти, які були знищені радянською владою. Культура, її вплив завжди недооцінюється. Вважається, що культура завжди стоїть за добро, за гуманістичні цілі людства. А отже, кожен злочинець може запросто сховатися у світі культури. Культура – це завжди Бетховен, Моцарт, Чайковський. І всі вони хороші люди. А те, що знаходиться під поверхнею, ніхто не хоче бачити. Музичне, сценічне мистецтво займає особливе місце в російській пропаганді культурою. Історично, з часів Російської імперії, пізніше Радянського Союзу, це був такий елемент дипломатичного впливу. Такий продукт, умовно кажучи, простий продукт на експорт, російська опера, російський балет, який міг показувати таку вивіску, умовно кажучи, інтелігентної, в лапках, культурної Росії, і закривати в той час очі на те, що твориться всередині цієї імперії, всередині окупованих територій, яку Росія чи царська, чи комуністична окупувала. Так само, як Радянський Союз, так само і Російська Федерація розуміли, що не так багато переваг. І в цьому сенсі висока культура, симфонічна музика, балет стають тим привабливим, що може обличчя криваве, спотворене обличчя тоталітарного режиму перетворити на більш-менш симпатичне обличчя. І тому вони використовують цю високу культуру, маркуючи себе. Ми цивілізація, ми не якісь тут тоталітарні режими, які плющать свій народ, стирає з обличчя землі все, що є, все прогресивне, правдиве, свободне. Да? Ні, ми теж цивілізація, ми як ви. Російський балет захопив Європу на початку ХХ століття. Щороку в Парижі проходили російські сезони – пишні виступи артистів опери та балету. Їх організовував російський культурний менеджер Сергій Дягілєв. До того ж, Париж став одним з найбільших осередків російської інтелігенції та знаті, що тікала з самої Росії. Після большевістської революції були так звані філософські пароходи, да, і фактично, що цей весь цвіт, скажімо так, російської культури, інтелігенції, наукової, мистецької, вони опинилися за кордоном. І вони стали формувати порядок денний, культурний порядок денний культурної Європи. І вони там були амбасадорами, скажімо так, руської культури. Європу привчили до російської культури ще 100 років тому. Феномен російського балету і мода на нього, вона багато в чому сформована була якраз російською білою еміграцією, і це сезони Дягілєва. Тут треба сказати, що російський балет, російська балетна школа, вона неймовірно консервативна. Вона залишилася на рівні кінця 19-го, початку 20-го століття. Дягілєв брав на навчання у свою трупу і іноземців. От тільки на сцену вони виходили вже під російськими іменами. Так Патрік Кей став Антоном Доліним, а Ліліан Еліс Маркс – Алісією Марковою.
Радянський Союз не відмовився від буржуазного спадку і зробив оперу та балет чи не головними продуктами своєї культурної експансії на Захід. Коли гастрольний продукт дуже строго контролювався, то пріоритет був, за кордон могли виїжджати колективи з Москви і колективи, які везуть за кордон дуже певний продукт. І в першу чергу це була Чайковський, російський балет, російська опера. Це була така вивіска СССР і разом з ним усіх колонізованих народів, які в глобальному культурному контексті, якби в світовому, не існували. Ні Україна, ні Білорусія, там, ні Таджикистан, ні Узбекистан. Це Лебедине озеро, яке Росія проштовхувала в театри світу. Вона проштовхувала своїх політиків, в антрактах відбувалися якісь політичні питання, вирішувались. Вікторія Зварич – балерина Львівського національного оперного театру. Балет – одне з найдосконаліших мистецтв м'якої сили Росії. Тому що Росія і Штати завжди конкурували. Але Росія не могла конкурувати з кіно, з спецефектами, з Голлівудом, з кінозірками, з поп-артистами. І дуже швидко вловила, що вона може показувати балет, де не потрібно такої кількості техніки, спецефектів, але потрібні люди, якими, в принципі, можна добре їх, піддресирувати. У своєму блозі Вікторія Зварич розповідає про історію українського балету та закулісне життя артистів. З її досвіду, навчання танцю навіть в незалежній Україні орієнтувалось на російську школу. На жаль, нам нав'язували те, що балету в Європі немає, що він гірший, а не такий, як потрібно, і що потрібно завжди рівнятись на Росію. Якщо, наприклад, французька школа, англійська школа – це були просто школи танцю, прекрасні школи танцю, то крім того, що школа Ваганової була школою танцю хорошою, тут немає що сказати, вони в пропаганду вкладали величезні гроші. Це було не лише виховання артистів балету, це було виховання взагалі людей, які будуть під контролем їхньої системи. Школа Агріпіни Ваганової – канонічна в Радянському Союзі методика навчання балетному мистецтву. І от з 1940-го до Львова почали надсилати цілі випуски артистів балету з Росії. І так по всьому Союзу. Тобто в кожен театр кожного міста приїжджали артисти, випускники Ваганової, нібито підсилити нашу школу, наш театр. Але наш театр був, його просто зник він. І таким чином Росія заполоняла всі театри і породжувався міф, що начебто, якщо ми запрошуємо артистів з Росії, в нас немає своїх, всі почали рівнятися на них. Ці покоління артистів ставали педагогами і вже людей, які були, наприклад, у Львові, виховували так, як потрібно системі Ваганової. На цій системі виховувались цілі покоління артистів балету на всій території Радянського Союзу. Альтернативи не було. В результаті лише російська школа і російський балет на величезних теренах Радянської імперії. На всіх територіях, наприклад, які окупував Радянський Союз, чи то Україна, чи то Білорусь, чи то навіть Центральна Азія, для комуністичної влади було важливо мати цей, умовно кажучи, театр опери і балету, який базується на російському репертуарі, і таким чином теж ця культура комуністично-російська також певним чином централізувалася. Росія працювала століттями. І це абсолютно проблематика імперії і колоній, з наслідками яких ми зараз зіштовхуємося. Тому що українці роками, століттями вчили, що ось в Росії це щось, як в центрі, хороше, якісне, вас на периферії апріорі такого якісного і хорошого бути не може. Тривалий вплив Російської імперії на поневолені народи не завжди легко помітити. Домінування російської культури – один з таких неочевидних факторів. За рахунок того, що наші театри, наш, наприклад, був забитий Чайковським, у нас був сезон, коли йшло Лебедини кожного місяця по 4-5 разів. І нас не створювали нічого нового, тому що вже є Лебедини, на яке завжди прийдуть люди, бо воно
воно розпіарене. Так, там геніальна музика, геніальна постановка, але там купу грошей вкладені просто в піар і в пропаганду. Якраз через це воно таке відоме. Київська консерваторія у 2023-му носить ім'я Чайковського. А в Запоріжжі, яке 2 роки живе під постійними обстрілами, концертна зала філармонії зберігає ім'я російського композитора Глінки, автора опери «Життя за царя». Глінка як фігура – це саме уособлення пропаганди російської імперської, тому що у нього є опера, яка називалася «Жизнь за царя». Потім прийшли комуністи, вони не могли цю оперу ставити, тому що все було антицарське, вони її перейменували в «Іван Сусанін». І зробили там головним героєм не царя, а Івана Сусаніна, цього крістіяніна, умовно кажучи, пролетарія. Тобто ця музика, яка слугувала і царському режиму як пропаганда, і потім комуністичному режиму як пропаганда, зараз російському режиму як пропаганда. Це така офіційно перша російська опера. Принято решение о проведении специальной военной операции. Відкрите повномасштабне вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 року змусило навіть найнейтральніші світові організації зробити свій вибір. Більшість театрів вимагали від російських акторів та менеджерів чітко висловити свою позицію щодо війни в Україні. Втім, одностайного засудження серед росіян високої культури не спостерігалося. Росіянка Анна Нетребко – одна з найбільших оперних зірок сучасності – примадонна Метрополітен Опера. Ще з 2012-го Нетребко агітувала за Путіна, була його довіреною особою на виборах. Анна Нетребко була дуже близька до Росії і, звичайно, до Путіна. Вона була в Кремлі, вона святкувала свій день народження в Кремлі. Вона співала на зимових Олімпійських іграх. Вона завжди була іконою російської культури. Розумієте? І це те, як її використовували. Як символ слави російської культури, величності російської класичної музики. І, звісно, це красиве життя, поки у світі все гаразд. Розумієте? Ти – сяюче, усміхнене сопрано Путіна. І водночас ти – зірка Заходу. У 2014 році вона пожертвувала 1 мільйон рублів для оперного театру в Донецьку. Те, що Росія незаконно окупувала Донецьк, Нетребко, звісно, знала, і це її не зупиняло. Вона передавала гроші колаборантові Олегу Царьову, провела з ним спільну прес-конференцію і позувала на тлі сепаратистського прапора. Ну, вона ж має очі. Вона бачила, який там прапор, і бачила, хто стоїть поруч із нею. Вона ж не пожертвувала ці гроші тихо, просто поклавши їх на рахунок PayPal. Вона поїхала туди і дала особисто. Тож цілком очевидно, що це не було випадковістю. Це поведінка, яка, на мій погляд, викреслює Нетребко з пристойного культурного товариства світового. Який би не мала людина талант, ви знаєте, сьогодні, на щастя, велике значення надається такому поняттю, як етика. І якщо людина не етична, якщо людина порушує верховенство права, якщо людина виправдовує насильство, вона не може вітатися як культурний діяч. Вона мусить підпадати під культуру відмови, так само, як ті зірки, які когось зґвалтували і так далі. Фактично, Нетребко брала участь в гвалтуванні цілої країни. У 2022-му Нетребко вирішила відмовчитись, але не вийшло. З Метрополітен Опера її звільнили, і публічна позиція співачки щодо війни в Україні з'явилась лише коли перед нею один за одним почали зачиняти двері світові театри. Російські співаки, російські музиканти, російські хто завгодно. Це люди, які точно мали якісь стосунки з російською державою. З тією самою державою, тим самим урядом, який щодня чинить звірства в Україні. Тому ці люди зобов'язані говорити про це. Якщо вони мовчать, якщо вони ігнорують, це означає, що вони ігнорують звірства, ігнорують військові злочини,
Вони ігнорують потенційний геноцид. Заява Нетребко вийшла, м'яко кажучи, посередньою. Я не є членом жодної політичної партії і не пов'язана з жодним лідером Росії. Ані слова про засудження дій Путіна, ані слова про попередню його підтримку. Я визнаю та шкодую, що мої минулі дії чи заяви могли бути неправильно витлумачені. Тобто, не я шкодую, що підтримувала Путіна. Ні. Просто шкодую, що ви все якось не так зрозуміли. Була заява, яку вона видала. Треба сказати чесно, цей текст, напевне, спочатку разів 5 вичитував її адвокат. Там сказано: «Я не люблю війну». Ну добре, ми теж не любимо війну. Я думаю, що навіть Володимир Путін може сказати: «Я не люблю війну, але мушу боротися з українськими фашистами». Розумієте, що я маю на увазі? Ніхто не любить війну. Гітлер теж не любив війну. Він теж цілком міг так сказати. То яке це засудження? Сказати, що я не люблю війну. Це не засудження, абсолютно. У світу там останні 15 років вона позиціонує себе як російське сопрано і провідниця російського репертуару, але складність у тому, що вона вже живе багато років у Відні, в Австрії, у неї там австрійське громадянство, і це їй дозволило якби з цієї ситуації вислизнути. У неї багато європейських зв'язків, і не на американський, але принаймні на європейський ринок вона повернулась і зараз дає успішно концерти попри протести українців. Відкриття сезону Міланської опери «Ла Скала» – культурна подія світового масштабу. Театральний сезон на 2024 рік тут відкривається оперою з росіянкою Нетребко. Вже другий рік Міланська опера показово демонструє, що не буде відмовлятись від російської культури. 7 грудня 2022 року я сиділа у своїй квартирі при свічці. Росія з осені обстрілювала енергетичні об'єкти в Україні, залишаючи в темряві і холоді мільйони людей. За звичкою, наскільки вистачало заряду в телефонах, ми читали новини. Того дня, 7 грудня, росіяни обстріляли продуктовий ринок в місті Курахове. 10 людей загинули, ще десятки поранених. Сумна українська статистика – 7 ракетних, 16 авіаційних, понад 40 обстрілів систем залпового вогню. Того ж дня президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про черговий пакет санкцій проти Росії, яка продовжує вбивати українців. Увечері 7 грудня Урсула фон дер Ляєн пішла в оперу. «Ла Скала» відкривала сезон постановкою «Борис Годунов». Значна частина вокалістів на сцені – росіяни. Если мы хотим, чтобы культура была вне политики, мы все равно поем о политике, мы говорим о политике. То есть даже, грубо говоря, Борис Годунов, ну что это? Политика. Президентка Єврокомісії, прем'єрка та президент Італії, як і вся інша поважна публіка, увечері 7 грудня милувались російським мистецтвом. Якщо ви хочете просто абстрагуватися і послухати свого улюбленого диригента чи улюбленого співака, якщо вам байдуже, що ця людина говорила на підтримку Путіна чи в підтримку дій російської держави в Україні, гаразд. Тоді ви також ігноруєте військові злочини, ви ігноруєте геноцид. Ви купуєте квитки і, йдучи туди, підтримуючи це, ви сприяєте нормалізації таких речей на міжнародному рівні. Іноземці не сприймають це як політичну силу, як м'яку силу Росії, а щиро вірять, що мистецтво поза політикою, хоча ця теза взагалі не існує, бо мистецтво поза політикою не існує. І вірять, що танцівники чи там артисти балету не мають ніякого відношення нехай до війни. Але, по-перше, всі вони працюють в Росії і всі вони підтримують спеціальну операцію. Танцівники великих театрів Росії збирають кошти на спецоперацію. При тому продовжують багато де гастролювати по світу. Звісно, в Росії давно побачили, що сценічне мистецтво, фестивалі, концерти, опери – це ідеальні точки входу для бізнесу та політики. Прекрасні майданчики, де можна зводити потрібних людей. Німецько-польський острів Узедом – місце, що музикою об'єднує усі країни Балтійського моря. Такою є концепція фестивалю класичної музики «Узедом», який відбувається на острові з 1994 року.
На фестивалі «Узедом» – це такий невеликий, але важливий фестиваль на самій півночі Німеччини. Ми бачимо вплив культури на німецьку політику та німецьке суспільство. Фестиваль є засновником оркестру Baltic Sea Philharmonic, який спонсорується переважно «Газпромом». І «Газпром» хотів показати, як класична музика може об'єднувати людей. У серпні 2020 року стосунки Росії із Заходом вкотре загострилися через отруєння Алєксія Навального. І це, зокрема, негативно впливало на перемовини щодо будівництва газопроводу «Північний потік». Але ж музика об'єднує. І як же добре, що у жовтні на фестивалі «Узедом» представники високих німецьких політичних та бізнес-кіл мали можливість у невимушеній та розслабленій атмосфері не лише послухати красиву музику, а й поспілкуватися з директором Nord Stream. Це давній друг Путіна. Коли Путін служив у Дрездені, він працював на секретну службу Східної Німеччини, шпигуючи за банками в Західній Німеччині. Його звуть Матіас Варнік. Він же керівник Nord Stream 2. Німець. І на цьому фестивалі «Узедом» ми побачили, що на концерти були запрошення Герхарду Шрьодеру, Ангелі Меркель. Прийшло багато людей. І це було доказом того, що культура – поверхня, під якою поєднуються економіка та політика. І за такою схемою вони працювали завжди. Вони просували всюди своє мистецтво. Поміж це мистецтво просувалися якісь політичні погляди. Низка розслідувань європейських ЗМІ показала, що лобіювання бізнес та політичних інтересів Росії в Європі через партнерства та спонсорства в культурній сфері мали системний характер. Ми завжди думаємо, що вони роблять щось добре. Це завжди позиціонується як наведення мостів для миру. Але тепер ми побачили усю цю угоду із «Газпромом». Ми дізналися у Німеччині, що означає бути залежним від російського газу, що його можна вимкнути протягом секунди. І ми побачили, якою є роль культури. Мільйони, які були сплачені, були інвестицією для проникнення в німецьке суспільство. І тому ми не повинні бути наївними. Культура може бути доброю, але культуру також можна використовувати з лихим наміром. Тож ми завжди маємо перевіряти. 7 разів перевіряти, хто і за які кошти намагається спонсорувати та фінансувати культуру. На російські гроші було проведено чимало культурних заходів в Європі. Наприклад, один з головних спонсорів Зальцбурзького фестивалю – російський «Газпром». Там такий великий, буржуазний, самий, умовно кажучи, багатий, з бюджету, не знаю, в 200 мільйонів євро, фестиваль класичної опери і музики. І там російська присутність теж стабільна останні 20 років. У 2024 році на Зальцбурзькому фестивалі виступить Теодор Курендзіс. Квитки на його концерт у перший вечір фестивалю розкуплені за півроку. Курендзіс – грек, який переїхав до Росії, просив російське громадянство та отримав його у 2014 році, вже після початку російської війни проти України. Курендзіса дуже люблять в Європі за харизму та музичні експерименти. Проблемка хіба в тому, що виступи його оркестру багато років і досі фінансують спонсори війни та тероризму – російський державний підсанкційний ВТБ-банк та «Газпром». Віденський концертхаус – музичний театр, який роками співпрацював з російськими артистами. У Віденському концертхаусі Курендзіс планував дати благодійний концерт для допомоги Україні. Курендзіс отримує гроші на свою діяльність від державного ВТБ-банку. Він платить податки до російського бюджету, фінансуючи їхню воєнну машину, і водночас планує концерт в Європі на підтримку українських дітей. Його виступ скасували лише після обурення та протестів української сторони. Показувати добре обличчя Росії на противагу її війнам – інструмент російської гібридної війни. Ми розуміємо, що там той же Чайковський, той же там Мусоргський, там, або Пушкін, да, Лермонтов, вони
не вбивали, скажімо так, не скидали бомби на українські міста, але ми розуміємо, що претензії не стільки до них, скільки те, як їх, скажімо, твори, як їх творчість використовує російська влада. Коли в 2008 році окупували частину Грузії, в Схінвалі був великий концерт після того, де Гергієв диригував Чайковського і Шостаковича. Цього літа, чи навіть ще минулого, на вулиці перед Маріупольським драмтеатром, розбомбленим, який є пам'ятником геноцидальної облоги Маріуполя, Санкт-Петербурзький оркестр грав Чайковського. Тобто це прямо такі конкретні мітки, як використовуючи Чайковський. Диригент і товариш Путіна Валерій Гергієв. У 2014 році він влаштовує доброчинний концерт в Роттердамі. Пам'яті жертв катастрофи Боїнга MH17, який збили російські найманці. У 2015 році Гергієв приїздить з концертом в Пальміру, Сирію, яку перед тим бомбила та ж таки Росія. Фактично це прояв ще одного певного зґвалтування, що коли спочатку ми знищуємо міста в Сирії, а потім привозимо їм громістку російську оперу. Тих, кого не добили, ми змусимо милуватися грандіозністю російської культури. Гергієв, звісно, не засудив війну в Україні. Мюнхенська філармонія, де він був головним диригентом, відмовилась від співпраці з путіністом. Щоб компенсувати маестро втрату світових сцен в Росії, Гергієву, на додачу до Маріїнського театру, який він очолює більше 30 років, віддали ще і Большой. Я значительную часть своей жизни посвятил, есть такое слово плохое, пропаганда. Він каже, що війна – це добре. Він каже, що за гомосексуальними людьми має стежити уряд. І він каже, що Путін великий, тож за це він має нести відповідальність. Його не повинно бути в Європі. Зараз він зберігає тісний зв'язок із Владіміром Путіним. І, власне, нехай собі там робить, що хоче. Але таким людям немає місця в Західній Європі. Що ще варто знати про улюбленого диригента Путіна? Гергієв має десятки гектарів землі в Італії. Бейсбольне поле, віллу, парк атракціонів, середньовічний замок. Біля міста Соренто є мальовничий мис, який належить йому особисто. Гергієв – власник десятка квартир та будинків в Росії і Європі. Російська присутність у світовому культурному житті часто пояснюється саме великими російськими грошима. Через культуру російські олігархи, вони просували свій бізнес, свої інтереси нафтові, свої інтереси газові. Наприклад, той же Потанін, який по списку Forbes є однією із найбагатіших людей Росії, він дуже часто був спонсором, благодійником якихось інституцій культурних Європи. Наприклад, і не тільки Європи, до речі, $5 мільйонів він вклав в Центр виконавчого мистецтва імені Джорджа Кеннеді. За 5 мільйонів євро російського олігарха Владіміра Потаніна, одного з найбагатших людей Росії, в Кеннеді-центрі у 2015 році відкрили простір для проведення заходів і зустрічей – російську вітальню. У 2022 році назву прибрали. Давайте згадаємо всі ці аукціони мистецькі, які проводяться в світі, де російські олігархи купують собі якісь твори мистецтва, найдорожчі лоти купують. І, звичайно, що Захід зацікавлений, мистецький Захід, скажімо так, ті, хто власники цих салонів, вони зацікавлені в російських грошах. Після повномасштабного вторгнення в Україну у 2022-му тенденції змінюються. Російські олігархи під санкціями. Відвертих путіністів у Європі вже не знайдеш. Але от хороших культурних діячів Росії досі наполегливо шукають.
Європейцям ще доведеться зрозуміти, що бути проти Путіна – це зовсім не значить розділяти цінності свободи і демократії. Велика кількість людей, які проти Путіна, вони фактично такі самі імперці в душі, вони фактично такі носії того самого зверхнього колоніального погляду на оточуючий світ, як і ті, хто за Путіна. Просто трошки більш цивілізовано поводяться. Російський режисер Кирил Серебренніков з тих, кого на Заході вважають дисидентами. Живе в Берліні. На сцені німецьких театрів ставить постановку за мотивами «Вія» Миколи Гоголя про російсько-українську війну. Українці влаштували акції протесту, адже постановка знімає з Росії відповідальність за війну. У Серебреннікова війна – це погано для всіх, а українці та росіяни – просто братні народи, яких зіштовхнули. Серебренніков і ті росіяни, які виїхали зараз, багато з них є теж продуктами путінської Росії абсолютними. В 2000-ні роки, коли путінська Росія будувала свою стратегію подальших воєн, частиною цих війн була культура. Вони виділяли гроші на створення і сучасного, крім опери і балету, на створення сучасного театру, який можна експортувати за кордон і теж показувати обличчя іншої Росії, в тому числі квазі-дисидентської, квазі-демократичної, квазі-такої, де є опозиція, мистецька, яка може про щось говорити. І Серебренніков частина цього. Серебреннікова вважають дисидентом через те, що певний час в Росії він перебував під домашнім арештом. Не дивлячись на те, що він був на цьому арешті домашньому, але для нас, для українців, це абсолютно зрозуміло, що він частина путінської Росії, що дуже дивним чином під час початку великого вторгнення він був відпущений з цього свого домашнього затишення і опинився в Європі таким голосом іншої типу Росії, якої насправді не існує. Нам потрібно буде ще багато боротися, і боротися не з класичною російською пропагандою, яка поширює фейки на свою аудиторію, а боротися саме з ось цією їхньою агентурою на Заході, яка там сприймається за своїх, яка там живе роками. Боротися з так званими хорошими росіянами, які Заходом сприймаються як наслідники чи заміна Путіна, хороша заміна Путіна і так далі. Нині вся російська культурна сфера працює на пропаганду державної політики. Музиканти, такі як Гергієв, Курендзіс, Нетребко, маючи мільйони шанувальників у світі, разом із мистецтвом доносять потрібні російським політикам сенси. М'яка пропаганда, вона працює на нас тоді, коли ми цього не очікуємо. Тоді, коли ми стоїмо в позі і чекаємо, от зараз нам щось там Росія скаже. А коли ми розслаблено сидимо, їмо попкорн, спілкуємося з друзями. І ось тут, в цей непідготовлений, розслаблений момент, нас досягають і обробляють меседжі, які, на жаль, достатньо дієво працюють. Директор Ермітажу Міхаїл Піотровський називає війну самоствердженням нації. Музичні, танцювальні, музейні інституції самостверджуються, складаючи оди загарбницькій політиці своєї влади. Російські музейники крадуть українські артефакти. Російські оркестри приїздять пограти на руїнах розбомблених міст, а російські компанії купують фестивалі, аби лобіювати інтереси Кремля. Велике російське мистецтво, як воно є.